нас превышение идет по стиролу и по фенолу. Они вызывают тошноту, они влияют на дыхательные пути. На Дніпропетровщині запрацювала перша в Україні референтна мобільна станція моніторингу повітря. Перші заміри на проспекті Івана Мазепи і перші перевищення показників. На обробку даних майже 3 години. В авторежимі установка визначає вміст у повітрі оксидів вуглецю та азоту, діоксиду сірки, озону, пилу, бензолу, фенолу. Загалом за 22 параметрами. А ще вимірює температуру, швидкість та напрям вітру, атмосферний тиск та сонячну радіацію. На криші автомобіля розположений через такі короба, через люки розположений пробоотборний інфактор, який збирає пробу з воздуха, подають її на газоаналізатори, на хроматограф і обрабатывают ее и дают моментальные показания. Лабораторія на колесах має високоточне обладнання, яке вимірює рівень забруднення повітря за стандартами ЄС. Інформацію можна буде використовувати навіть для судових позовів. Зараз розробляють маршрут, за яким курсуватиме нова лабораторія. Головні міста навантажені, перш за все, це Дніпро, Кривий Ріг, це Кам'янське, вони будуть в першу чергу охоплені цими вимірами, цими даними. Мобільна станція коштує майже 14 мільйонів гривень. Її придбало обласним коштом. Вже восени обласна влада обіцяє презентувати онлайн-платформу, на якій кожен зможе ознайомитися з результатами вимірювання рівня забруднення повітря. Ми собі поставили за мету таку амбіційну задачу, насправді, на 20-й рік знизити викиди небезпечного повітря більше, ніж вже на 10%. Ця станція буде допомагати нам розуміти в режимі онлайн, аналізувати, а де у нас в області, в якому місті, на якому, біля якого заводу є ці викиди і які саме. Наразі на Дніпропетровщині 14 стаціонарних та 3 мобільні станції для моніторингу повітря. Олександра Фільден, Іскрикус, Open News, телеканал «Відкритий».